If you've ever watched a West Texas sunrise, it's like a wildfire painted on a canvas of blue. A sight so beautiful you can't believe your eyes. Well, that's what I see when I see you. A priceless work of art, one in a million hearts. My world, my queen, my girl, my everything. When I see you, I see all I've ever wanted. When I see you, I see my dreams coming true. When I see you, I can see there's no one else for me. Blinded by love, that's what I see when I see you. Just like a bride as she comes walking down the aisle, it's the way the groom stares in awe at her gorgeous view. Yeah, when you walk in, that's why you always see me smile. 'Cause that's what I see when I see you. A priceless work of art, one in a million hearts. My world, my queen, my girl, my everything. When I see you, I see all I've ever wanted. When I see you, I see my dreams coming true. When I see you, I can see there's no one else for me. Blinded by love, that's what I see when I see you. Just like a child stargazing in a wild wonder, down in the cool grass underneath the harvest moon. You look to the heavens in pure admiration, but I can't take my eyes off of you. When I see you, I see all I've ever wanted. When I see you, I see my dreams coming true. Yeah, when I see you, I can see there's no one else for me. Blinded by love, that's what I see when I see you. Girl, when I see you, I can see there's no one else for me. Blinded by love, that's what I see when I see you. Thank you.
Дорогі друзі, брати і сестри, слава Богу! Бог дав нам сьогодні чудовий день, ми знаходимося тут, в домі молитви. Для цього є особиста причина. Перед нами стоять молоді люди. Це Діма Полицяк та Яна Тимчук. Самого переду щасливі їхні батьки. Це Петро і Наташа Полицяк і також Любомир та Ярослава Тимчук. Діма, все нормально, ти не передумав? Яна, ти? Ні? Батьки, ви даєте згоду на цей шлюб? Тоді давайте ми разом всі помолимось. Наш добрий Господь, цар неба і землі, благословене Твоє ім'я, ми дякуємо Тебе за всі Твої милості, щедроти, благословіння, котре ми бачимо і переживаємо в нашому житті. Ми дякуємо Тебе за спасіння, котре дарував Ти нам Сині Твоєму Ісусі Христі. Ми дякуємо Тебе за любов і ласку Твою. Ми дякуємо Тебе за мирне небо, котре ми маємо в нашій країні, Господи, за те, що ми чуємо голос жениха та невісти. Боже, слава Тобі, Святому, за це. Що ми маємо цю чудову нагоду разом зібратися. Господи, благослови. Будь з нами, хай Твоє ім'я усьому прославляється, і Твоє благословення хай буде над цією молодою парою, щоб усьому прославлявся Ти, і вони були щасливі. Тобі, Святому, хай буде слава і честь навіки. Амінь. Сідайте, будь ласка. А ну, Діма, так я знаю, що ти ж молодий, Яна теж дуже молода, це таки мене цікавить, ти... По якій причині вирішив женитися? По доброй волі? Все, це твоя добра воля, ніхто тебе не заставляє? Ніхто не заставляє, добра воля. Яна, а ти по твоїй добрій волі виходиш заміж? Так. Ну, це дуже добре, це чудово. І одна із умов, перших умов для молодих людей – буття друга голова. Господь говорить, через це й залишає чоловік своїх батьків, щоб з'єднавшись із жінкою своєю стати з нею єдиною плоттю. Інший переклад говорить так. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Пристане, приклеїться, так? Стануть одне ціле. Я не знаю, тобі доводилось деколи клеїти якісь вещі, Діма, чи ще не... Особо, якщо це така тверда порода, треба, знаєш, обезжирити, правда ж? Дуже файно. Якщо цього не зробиш, воно не приклеїться добре. То от запам'ятай, що батьки – це така, знаєш, жировий прошарок такий, дуже міцний. І тому Слово Боже каже, що залишить. Через це й залишає чоловік своїх батьків. Я знаю, що ти ще молодий, ще багато чого не знаєш в житті, але ти згідний з тим, що слово говорить, яку дає пораду, залишити твоїх батьків і почати своє особисте життя з Яною? Розумію. Згідний? Згідний. Яна, ну дивися, два тата з мамою сидять. Вони тебе так люблять, так за тебе переживали і переживають. Але ж дивися, ну тобі теж прийдеться їх залишити, для того, щоб у вас було благословенне життя. Ти згідна? Так. Так. Чули? А ви то думали, правда ж? Ага, ох, вони ж такі, нас, ми стільки їх вкладали, вони ж нас так люблять, вони ж такі, ну-ну-ну. А бачите, що вони зустріли одне одного, полюбили, вже батьки їм ні по чому. Все, вже вони готові вас залишити і піти від вас. Ну це нормально, це так життя будується, правда ж? Колись був і ваш час. Правда ж, зовсім молоді, але ж, ну, мабуть, думаєте, хіба ми такі були молоді, так ми ж так уже такі були дорослі, ми так багато зрозумілися, а вони такі ще зовсім молоденькі і нічого не розуміють. То ви були молоденькі, нічого не розуміли, коли виходили заміж і женилися, вони вже багато чого розуміють. І ви на той час багато чого розуміли. Тому, батьки, від вас теж залежить багато. І це питання стоїть перед вами. Ви в сьогоднішній день особистий для ваших дітей, згідні дати їм самостійність, відпустити їх з вашого життя, з ваших сімей? Згідні? Кивають головами. Так, мама щось наречено і так слабенька, але ж, ну, можна зрозуміти, мамо. Можна зрозуміти.
Але ж від вас теж дуже багато залежить. Батьки повинні це розуміти. Я вибачаюсь, мене деколи, може, російські слова проскакують. Я привик все життя розмовляти російською, висловлювати думку російською. Але ж мене попросили, кажуть, що вони будуть краще розуміти українською. Ну, не знаю, якщо ви мою українську зрозумієте добре, то це буде дуже добре. Нам інколи здається, що діти, вони нас не слухають, вони не прислуховуються до того, що ми говоримо, що ми їм кажемо. Добре, вони все чують і запам'ятовують. В мене вже 9 з них мають свої сім'ї. І я дивлюся на старших, як вони воспитують своїх дітей. І багато, що вони повторюють те, що я казав їм. А тоді мені здавалося, що вони не хочуть слухати. Так що вони дуже прислуховуються. Тому ваші слова для них будуть мати велику ціль в житті, відігравати велику роль. Тому говоріть завжди добре про них, захищайте. Позвонить Яна додому. Мама, ой, Петька, він такий, чи це Діма, він такий був, я на Петю дивлюся, де, що той молодий ще. Ей, цей, Діма, він такий, ой, був такий уважний, він такий був добрий, а то дивися, щось він там і зовсім, тато, він не так робить, як ти. Можна пошкодувати дочі, ох, ти бачиш, як не повезло, бідненька дитинка. А можна за зятя заступитися? Та слухай, та ти ще не розібралася, ти придивлюся. Дивись, який він гарненький, як він тебе любить, як він для тебе старається. Ви знаєте, що сьогодні багато батьків, жаліючи і бажаючи допомогти своїм дітям, розвалили не одну сім'ю. Також і, може, Петя, Наташа, позвонить Діма деколи до вас. Ой, мама, слухай, Яна, вона там борщ зовсім не так, як ти готує. Не знаю, там ще щось, якусь, може, там кашу, що у вас там, яке його було улюблене блюдо, я не знаю. Ти вже знаєш, що він любить? О, бач, молодець. І вже знаєш, як його робити? Ну, добре, я в гості прийду через неділю. Провірю. А, чи ви ще будете на ханімун, да? Я жартую. І може, пожаліється, що ой, вона зовсім не так, і готує не так, і на смак воно не таке. Ну, мама подивилася, каже, ну, хто тебе заставляв? Бачили очі, що купляли? Так? Знаєте ж. А можна заступитися. Та вона ж молоденька, вона навчиться, ще буде краще готувати. Ти ж не їв того, що мама готувала, як вийшла заміж. А тато їв, дивись, нічого, виглядає нормально, все добре. Так що і в тебе все буде добре. Захищайте не свою дитину, ну, своя рубашка ближче до тіла, правда ж? А захищайте зятя і невістку. Ви допоможете їм таким чином збудувати міцну сім'ю. Щодо вас, жінки, ану, слухай уважно, то ви мусите бути покірні чоловікам своїм. Якщо хтось із них не підкоряється Слову Божому, я надіюся, що цього ніколи не буде в вашій сім'ї, але на всякий випадок, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками навернути їх. Знаєш, не сльозами, не капризами, не якимись там претензіями, губи надула, вже не говорить і думає, що значить щось доб'ється. Слово Боже говорить як? Власною поведінкою. Тоді ваші чоловіки самі побачать, що ви живете чистим і бездоганним життям, повним пошани до Бога. І нехай краса ваша буде не зовнішньою, завдяки розкішній зачісті, золотим прикрасам або пишному вбранню, а внутрішньою, що йде від самого серця. Богом цінується нев'януча краса, лагідний і спокійний дух. Саме так у давні часи ті святі жінки, які покладали надію на Бога, прикрашали себе. Вони підкоралися своїм чоловікам. Так що багато залежить від тебе. Біблія каже, що мудра жінка, вона збудовує свій дім. Не дозволяй ніколи і нікому із твоїх подружок, вони гарненькі дівчатка, добрі дуже, але не дозволяй їм відкрити очі тобі на твого чоловіка, знаєш. Ніколи не старайся їм відкрити своє серце, якісь, ну буває в житті все, знаєш, щось і там поговорили, щось трошки на повишених тонах, щось не так вийшло. Не спіши комусь зразу про це сказати. Для них він чужа людина, а для тебе це Богом даний. Ну, є ще багато місць священного писання, але саме основне, якщо ти будеш любити Бога, боятися Бога і слухати Слово Боже,
жінки коріться своїм чоловікам, як господи. Ти згідна так поступати? Так. Ну, Діма, що, не життя малина. Дивись, батьки тебе турбувати не будуть. Сказали, все, тобі дають уже повну самостійність. Вечором дзвонити не будуть, де ти так довго, що ти ще не дома. Жінка сказала, що буде тебе слухатися, підкорятися. Все дуже-дуже все добре. Дивись, хтось сказав так, Діма, що закоханість, хлопці, слухайте, закоханість – це рожеві окуляри, які Господь дає нам на певний час, щоб ми встигли одружитися. Дівчата сміються. Бо ті, хто втратив цей час, то вже в 30 їх не можна одружити, да? Вже 35 нічого не можна з ними зробити. Так що це рожеві окуляри, які Бог дає нам на певний час, щоб ми все бачили таке в рожевому світлі, щоб ми встигли женитися, а потім вони знімаються. Потім приходить реальність в житті, і ми бачимо все так, як воно є. Так само і чоловіки мають жити зі своїми жінками з розумінням. Виявляйте їм шану, як слабкій статі. Разом із вами вони успадкують милість Божу, дар істинного життя. Якщо ви будете все це виконувати, то не буде перешкод молитвам вашим. Маєте жити зі своїми жінками з розумінням. В російській поступать благоразумно, даби не було препятствия в молитвах. З розумінням. Якщо ти десь чуть-чуть нерозумно поступиш своєю жінкою, то її сльози будуть закривати небо для тебе. Твоя молитва не буде почута. Тому поступай правильно. З розумінням того, що вона слабка стать. Ну, жінка, ну що ти з неї візьмеш? Ну, чуть-чуть не так сказав, уже сльози на очах. Та що тут такого? Ну, я ж нічого вроді би такого не сказав. Вся справа в тому, що, знаєш, ну ми мужчини, ми зроблені із грязі, з глини, да? Із праха земного. Ну, а жінка у нас з білої кістки зроблена. Знаєш, вона вже чуть по-другому приймає деякі речі. Тому треба бути обережним, слідкувати за своїми словами, не ображати її, тому що це буде перешкодою для твоєї молитви. Дивися, Бог покладає на тебе велику відповідальність і дає тобі великий авторитет. Ти будеш голова сім'ї сьогоднішнього дня. Це відповідальність і великий авторитет. Що ти зробиш з цим авторитетом, те ти будеш пожинати. Знаєш, коли чоловік живе за Словом Божим, його авторитет в сім'ї стверджує Господь. Його жінка слухається, його дітки слухаються. Йому не треба підвищувати голос. А коли він не живе за Словом Божим, то там буває крики, там буває сварка, там, щоб щось зробили, треба дуже-дуже багато накричати. І виходить так, як в українській такі прислів'я, таке, да, вовк собаки не боїться, але ж, що не чув, що далі там, то він просто не любить, коли він гавкає, знаєш, що так кажуть. Отак деколи в сім'ї буває. А де авторитет Богом дається, то там не треба повишати йому. Він сказав, і діти слухаються, він сказав, і жінка слухається. Тому, коли ти будеш поступати по Слову Божому, Господь буде твій авторитет піднімати. Ви знаєш, є такі чоловіки, що вони свій авторитет віддають або знімають себе раніше, ніж дружина зніме це весільне плаття з себе. Вже він все, а там жінка, хай вона розбирається, я туди не лізу, я не, ці питання мене не турбують, вона там, хай вона все робить. Ну, це не, нас не збавляє від відповідальності. Адам пробував переложити на жінку, коли Бог сказав, ти що їв з дерева, ну, а то жінка, яку ти мені дав, то вона. Жінка за своє получила, так? Бог там сказав, що буде після цього жінкою. В болях будеш родити дітей, будеш старатися завжди завоювати авторитет, але чоловік буде господарем над тобою. А Адаму Бог сказав, ти будеш в поті лиця свого їсти хліб. Ти будеш постійно тяжко працювати. Мало того, Бог сказав, вся земля із-за тебе проклята. Вона не буде давати тобі сили. Ти будеш завжди оці бур'яни викорчовувати, а вони будуть рости. Це за те, що він свій авторитет втратив. Тому, Діма, будь уважний до цього. Бог дає тобі авторитет і відповідальність. Ісус навіть колись сказав такі слова. Я і дім мій будемо служити Господу. Я. Він почав з себе. Саме перше. Із себе. Я. Я буду прикладом. Я буду вчити, як правильно. Ви знаєш, ми завжди любимо вчити. Словами показувати, розказувати, багато говорити. Але запам'ятай, вчитель не той, хто вчить.
а вчитель той, у кого вчаться, на кого дивляться і стараються поступати, жити так, як він. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Чуєш, що Слово Боже говорить? Хто любить свою жінку, любить самого себе, бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє її, як і Господь церкву. Скажи, коли ти на роботі довго затримався і до хати ще їхати цілу годину до мами, а тобі вже так хочеться їсти, мимо єдного Макдональдса або Бургер Кінг або ще що-небудь там, так що я буду чекати? Раз, драйв-тру, да? 5 хвилин, і ти вже бургера жуєш, запиваєш колою. Чого? Я їсти схотів. Ми себе жаліємо. Десь трошки жарко стало, все, вже мені давайте кондиціонер, вже я в шортах, вже в футболочці, флип-флап сюди вхожу, так? А чуть-чуть холодніше вже, я свитерок худий накинув, там їду на Сніжну гору, треба добрі бутси вдіти, прочого, ми себе жаліємо. І от Слово Боже говорить отак, чоловік, котрий жаліє свою жінку, це те саме, що він себе. Це точно так. За жінкою треба переживати, як за самого себе. Ще навіть більше. Бо Христос, він більше переживав за церкву, ніж за себе. Він віддав себе раді неї. Тому хай Бог поможе тобі поступати правильно. Так, жінки, коріться своїм чоловікам, як слід послідовникам Господнім. Чоловіки, любіть своїх жінок. І не будьте суворі з ними. Суворі, знаєш, придирчиві такі. До любого, до чого-небудь там. А то не так, а то це не так. Я поїхав на ці вихідні, десь на байку покататися, чи там на, не знаю чому, на форвілері, спалив кучу бензини, порвав штани, грошей потратив кучу. Це нічого. А жінка босоножки купила за $20, вже ой-ой-ой, що ти, скільки тобі їх треба? Ти би поносила ті, що в тебе є, і проче. Розумієш? Не будьте сурові, придирчиві. Прийдеш з дому, з роботи голодний, ну а чоловіки, як вони голодні, вони чуть інакші, да, як, ніж коли він наївся гарно. Йдеш голод, додому приходиш, а вона щось там не вспіла зготувати. Або зготувала, забула, що раз солила, ще раз посолила. Знаєш, ти ж мужчина, Діма, сів, раз. Ой, дорога, я такого ще не їв. І мовчи, що такого солоного ти не їв. Хай вона думає, що таке смачне. Знаєш? А вона потім попробує, сама здогадається, що вона наробила. Ой-ой, як солі багато. Каже, нічого страшного, сіль в Америці дешева, ще купимо. Все добре. Від тебе залежить. А можна зразу, що ти мене, за кого ти мене вважаєш? Що я повинен це їсти? Розумієш, не будьте суворі до своїх жінок, і все буде добре. У жодному випадку не зловживай її покорою і не намагайся здивувати своїх друзів. От ви знаєте, я жінці закажу щось, скажу, вона бистренько все зробить, вона послухається там хоч серед ночі. Так, ти можеш здивувати своїх друзів. Так, але ти обідеш саму близьку людину. Друзі були, підуть, а вона поряд. І ти раді того, щоб, знаєш, ну, показати, яка тобі жінка покірна, ти зробив помилку. Не роби такого ніколи. Ти принизиш таким свою дружину. Говори їй гарні слова. Підбирай. Ну, я знаю, в Америці тут дуже так, ой, хані, беб, там і проче, проче, там багато різних слів. А це нормально, але хай вони будуть від серця, не просто так на язику. Я працював довгий час з американцями, і я наблюдав картину. Вони по телефону говорять там жінкою, то-то-то-то, окей, I love you. Чи видно, вона йому відповідає, що I love you more, no, I love you more. І спорять того, кого більше любить. Телефон положив і називає її там собакою жіночого полу. І починає всякого там на неї казати. І я дивився, кажу, слухай, а як ти так можеш? І тільки що казав, що ти любиш її так сильно. О, Ден, ти не розумієш. Ну, то я, дійсно, я цього не розумію. Як так можна? Як так можна? Хтось сказав, люби мене менше, але довше. Не просто язиком, від цього серця. Говори правильні слова, гарні слова, турбуйся про неї, не тільки язиком, а щоб це було в житті. Саме основне, саме головне, Діма, те, що Бог говорить, щоб ти боявся Бога, Слово Боже, щоб тебе було авторитетом, і щоб ти любив свою дружину, як самого себе, так, як Христос полюбив церкву. Ти обіцяєш це? Так. Ну, що нам лишається зробити? Помолити за цих молодих людей, правда, благословити, щоб вони жили щасливо, щоб так, як вони хочуть, так, як вони стараються, щоб так і було в їхньому житті, щоб вони були дійсно щасливими, благословеними.
молодими людьми. Батьки, ви можете пройти на сцену. Давайте ми всі встанемо. Зараз помоляться батьки, потім помоляться обоє молоді, а потім брат Ігор. Я би попросив теж підійти на сцену, ми разом з тобою завершимо молитву за цю молоду пару. Отут ставай. Тут рядом станьте, щоб їх лицем. Добре, молиться. Боже вічний, ми дякуємо тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який мер за нас. І також благодарю тебе, Боже, за цей день, за те, що ми дожили до нього, Боже. Благодарю тебе за нашого Діму, сину, Боже, сина Діму, Боже. Я прошу, Боже, благослови їхнє життя, Боже. Дай йому мудрості правильно поступати, Боже. Також ти бачиш Яну, теж, Боже. Дай теж, Боже, бути завжди вірною дружиною, любити, щоб вони любили друг друга завжди від чистого серця, Господь. Благослови їхнє життя, ще раз прошу, Боже. Нехай Твоє благословіння завжди буде над ними, нехай Тобі буде слава віки вічні. Амінь. Дорогий Господь, дякую Тобі за цей день, Боже, за те, що ми маємо таку можливість славити Тебе, Боже. Дякую тобі, Господі, за Діму, за те, що він знайшов Яну, Боже. Я прошу тебе, благослови їх, Боже, щоб вони поважали друг друга, щоб вони любили тебе, любили церкву, любили служіння тобі, Господі. Я прошу тебе, благослови їх всім необхідним для їх життя. Ти знаєш, що для них саме краще. Я прошу тебе, благослови, устрой все їх життя. Амінь. Боже святий, ми дякуємо тобі щиро за сьогоднішній день, який ти подарував для нас, Господи. Ми дякуємо за наших дітей, Господи. Ми дякуємо тобі за Яну, що ти до цього часу її благословив, що вона жива, здорова, Господи. І цей день ти сотворив для нас. Ми дякуємо тобі, Господь. Ми дякуємо тобі за Діму, Господи, якого ти даруєш нашу сім'ю. І ми просимо, щоб ти їх благословив цей день, Господь. Благослови їхнє життя, нехай воно буде присвячене для твоєї слави. Благослови їхні роки, скільки вони будуть жити разом, щоб вони жили тільки для тебе, Господи. Благослови їх дітками, Господи, здоров'ям всім необхідним. Нехай твоє небесне благословення буде над ними. А нам, як батькам, дай завжди мудро поступати, давати добрі поради, Господи, і довіряти тобі, Ісус. Ми дякуємо тобі за все. Тобі вся слава навіки. Амінь. Дорогий Господь, я так щиро дякую тобі за цей день, нарований тобою. Дякую тобі, Господь, за нашу донечку, що ти благословив до цього часу, допоміг нам її виховувати і благословляти, Боже. Благослови, Господь, Діму, благослови Яну, благослови їхню сім'ю, Господь, щоб вони жили в мирі і в злагоді, в любові, Господь Ісус. Поможи нам благословляти їх, як батьки, благословляти їх. Дякую тобі за все, Господь, благослови їх, Ісус. Довіряємося тобі, слава тебе. Амінь. Зараз будуть молитися молоді. Дорогий Господь, я вдячний тобі за цей день, який ти нам дав, Господь. Що ти великий, могутній Бог сьогодні дав нам можливість бути тут за батьків, за моїх батьків, за Яниних батьків, Господь, що вони дали нам, виховали нас, Господь, для того, щоб ми сьогодні стояли тут. Вдячний тобі за те, як ти склав всі обставини, Господь, щоб ми колись зустрілися, Господь, і сьогодні стояли тут, а просимо тебе, благослови нас. Благослови нас на залишок нашого спільного життя, Господь, щоб ти завжди був з нами. Амінь. Мій Отець, мій Батько, дякую тобі, Господь, за все, що ти для мене зробив. Дякую за те, що ти зберігав мене, Господь. І дякую тобі за цю прекрасну сім'ю, яку ти мені подарував. Дякую тобі за всі моменти мого життя, де ти був зі мною. І дякую тобі за цю зустріч з Тімою, що ти подарував цю любов в наші серця, і що ми зараз тут перед тобою. Ми просимо тебе, Господь, благослови нашу сім'ю,
Допоможи мені бути хорошою дружиною для нього, щоб твій мир був у наших серцях і у нашому домі. Амінь. Зараз ми всі разом із братом Ігором звершимо молитву за цих молодих людей. Ви знаєте, ми, люди, дуже щедрі на поради, дуже швидкі на критику, дуже скупі на слова благословіння. Давайте сьогодні ми будемо щедрі на слова благословіння для цих молодих людей. І разом помолимось. Боже святий, в цей час ми стоїмо перед Тобою, Боже, перед величчю слави Твоєї. Боже, ми в цей час звершуємо молитву за цю молоду пару, Боже, яка в цей день, Господь, начинає своє, Господи, сімейне життя. І ми, Господи, як служителі, Господи, слова Твого святого, ми сьогодні просимо, щоби Ти їх благословив, Господь, щоби Ти їм подав свою силу, щоби Ти подав свою допомогу, Господи, щоби сила Твоя, Господи, завжди була над ними, щоб вони завжди, Господь, могли пам'ятати, що Ти є Бог над ними. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя благословляюча рука, милость від Господа буде, і нехай Твоє ім'я буде прославлено, Боже. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Отець Небесний, я присоединяюсь к молитвам церкви, родителей, пастыря и молитвы этих молодых людей. Господи, именем Твоим благословляем эту молодую пару. Ты видишь их намерения, их желания, их планы. Господи, я прошу Тебя, благослови их от самого начала. Пусть Твоя рука ведет их по этой жизни. Господи, да будут они мудрыми, чтобы они поступали правильно, разумно, держались истины, держались Слова Твоего, Господи, чтобы они были примером для окружающих, чтобы они были радостью для родителей, чтобы они радовали служителей, где, в какой церкви они будут находиться, Господи, чтобы всегда в их жизни славилось имя Твое святое, и любовь укреплялась с каждым днем. Сохрани их, Господи, от необдуманных поступков, от долгов ненужных защити и сохрани, от всего нехорошего, от болезней, от зла, от греха, которого так много в этом мире. Дай им силы противостоять различным искушениям, доверять Тебе и служить Тебе от чистого сердца, Господи. Когда даруешь им деток, благослови, чтобы детки родились крепкие, послушные, чтобы они были мудрыми родителями. Господь, во всем посылай им устройство в жизни и в материальном, и в духовном. Благослови, и пусть во всем прославляется Твое святое имя. Наш вечный Бог, Отец и Дух Святой. Аминь. Так, добре. Буде ще розписуватись, так? Ви можете входити. Піднесіть щось. Сейчас, зараз вони ще важливі речі зроблять, поставлять свої автографи там от на такій серйозній бумажці. Ну, зараз вони ще обміняються кольцями. Ну? Да, да. Книга Осії. Бог говорить так до свого народу. «І я заручу тебе мені повік». І заручу тебе мені у правді і суді, у благості і милосерді. І заручу тебе мені у вірності, і ти пізнаєш Господа. Слово Боже говорить так. Ось чому залишить чоловік батька свого і матір свою, і пристане до жінки своєї, і будуть обоє однією плоттю.
так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Апостол Павло пише так: «А одруженим заповідую не я, а Господь, жінці з чоловіком не розлучатися і чоловікові не залишати своєї жінки». Дайте руку друг другу. Діма, Яна, я дав вам настанову, але ви чули, з'єднує Господь. Хай Бог вас благословить жити довго, жити щасливо. Одна тільки смерть має право вас розлучити. В християнських сім'ях розводів немає. Запам'ятайте це. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Так що хай Бог вас благословить, я вас поздравляю. Ну а зараз на основі вашої любові, ваших обіцянок, молитви, я вас оголошую як чоловіком і жінкою. Тому, якщо ви хочете, ви можете привітати як чоловік і жінка. Так, всього, хто не спів, то й опоздав. Ну, а тепер можете продовжити так вже все останнє життя, тільки не на людях, а вдома, коли вас ніхто не бачить. Добре? Ну, добре, тепер що ж, нам залишається тільки їх привітати, поздоровити, тому, будь ласка, батьки перші, мабуть, всі останні гості можете прийти, поздоровити цю молоду пару, а потім в банкетний зал отсюди радом.
Донька, тата також зі мною буде сьогодні. Але весілля наше ми не можемо розпочати другу частину, якщо не запрошуємо наших молодят. І тому я хотів би перед тим, як запросити молодят, запросити їхніх друзів. І перша пара, яку я хотів би запросити під звуки музики, будь ласка, проходьте, Давид і Діана. Давид – сильний, мужній хлопець, любить Христа, любить співати. Діана любить каву і любить подорожувати. Ще одна пара друзів наших молодят. Діма і Ванеса. Діма любить слово і активний спосіб життя. Ванеса любить вчитися. Приїхала до нас з Флориди. Любить тваринок і любить шити. Наші молодята, вони чекають свого часу, вони посміхнені, також щасливі. І це добрий, хороший знак. Під звуки гарної музики запрошуємо до весільної зали. Давайте піднімемо всі, зустрінемо їх. Діма і Яна, сьогодні ваш день. Сьогодні день вашої родини. Господь зробив чудо абсолютно різних людей, з різних родин, можливо, навіть в інших місцях жили. Бог поєднав через прекрасне почуття, почуття любові. І сьогодні двоє молодих, гарних, хороших людей об'єднують дві великі родини. І це Боже чудо для мене завжди. Перед тим, як ми будемо споживати їжу, я хотів би підійти до тата Яни Любомира, і він скаже декілька слів, і ми помолимося. Помолимося, попросимо Божого благословіння і розпочнемо другу частину. Дорогі друзі, всім щиро дякую, що ви сьогодні маєте таку можливість бути разом з нами, з нашими дітьми, для великих свят для нас. На серці є радість, і ми дякуємо, що Бог до цього часу поміг і благословив. І ми попросимо Божого благословення на цю другу частину весілля. Хай Боже благословення буде над нами і за віру молодому, щоб ми могли благословити їду. І всім щиро дякую, хай Бог благословить, помолимося. Боже наш святий, ми щиро дякуємо тобі, наш Ісус, що ти до цього часу, до цього місця благословив. Ми дякуємо, що ти благословив першу частину, Господи, шлюб, давав свої настанови. Боже, ми дякуємо тобі, наш Отець, ми просимо також цю другу весільну частину, ми просимо, Боже, благослови Господь. Благослови своїм небесним благословенням наших друзів, Господи, наших рідних, всіх гостей, хто є сьогодні в цьому залі. Ми просимо благословити. Дякуємо також, що ми маємо їжу, ми маємо хліб, і до хліба маємо всю їжу. Ми просимо також благословити Господь, щоб ця їжа вона була корисною для нас. І все наше спілкування, всю безвільну програму, Боже, благослови. Всі, хто буде участвувати, Господи, ми просимо благословити наших молодих, особливо просимо благослови. І дякуємо тобі за все. Будь прославлений Отець і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка, займайте всі свої місця. Я хотів би також познайомити всіх вас. Я думаю, переважна більшість із вас знаєте, але можливо, хтось і не знає. Батьки наших наречених, батьки і діми, Петро і Наташа, будь ласка, підніміться. І батьки Яни, Любомир і Ярослав. Я думаю, ви всі знаєте. Прошу, як кажуть, вас любіть, пожалуйста. Сідайте, будь ласка. Він наречених, я думаю, щось наречені хочуть для вас сказати, щось хочуть вам сказати. І я не думаю, що ви хотіли би побажати наречені. Бачите, перші слова разом. Смачного! О, бачите, тепер ми почули. Смачного! А ми давайте від усіх нас побажаємо для них також. 3-4. Смачного! У нас буде такий розпорядок. У нас сьогодні чеський стіл. Їжу можна брати буде з двох сторін. Я думаю, там будуть офіціанти, які будуть вам допомагати. А можливо, ви будете просто самі зробити, я не знаю. Але я хотів би, щоб у нас був такий порядок. Перше, пройдуть дружки і друзі, дружки, пройдуть на присутність і наберуть для найперше для речей. А потім сіну третій наш, ви теж можете підійматися, вже разом з ними проводити. І потім я буду називати.
думав, що в тебе буде така красива нареченка. Правда? Яна, а ти думала, що в тебе буде такий гарний чоловік? Правда? Тому дякуйте Богу за те, що Господь зігнав ваші долі. І саме про долю, а особливо знаєте, що прекрасно? Що ви християни, що ви діти віруючих батьків. Ми бажаємо для вас цього благословіння і кожної благодаті. Пісня звучить для вас. Навіть декілька пісень звучить для вас. Go!
Добре.
дякую за таке гарне побажання. Давид, я знаю, ти можеш побажати. Ти навіть не тільки можеш сказати, ти навіть можеш і хорошо заспівати. Вибирай, о, до речі, вибирай. А ти навіть не програма. Або мікрофон зараз просить побажання, або йдеш зі мною на найбільшу дружбу, ти заспіваєш пісню. Або зараз і ще вчитиш пожелання, де ж ніка стілеса, і я даю тобі мікрофон, і ти поїш пісню. Я думаю, я виберу перший варіант. А я думаю, ти скажеш, я вибираю два. Хорошо, выбирай первый вариант, и ты, значит, и твое пожелание, да, ты не касаешься. И вот мне вообще скажи, как это получилось, что ты за этим столом? Изначально меня Дима попросил сделать фотографии для его свадьбы, он сказал, что, ну, у меня были свои ощущения. Он... Так, ты еще и фотограф? Да, я снимаю. Он меня попросил, чтобы я был у него свидетелем свадьбы на работе. Окей, хорошо. И ты согласился? Да, я согласился, конечно. Ну, и ты думаешь, Дима сделал хороший выбор? Я знаю одну вещь, что Дима всегда любит думать, прежде чем делать это, чтобы меня тебя делал, а потом думал. Я думаю, что он сделал правильный выбор. Хорошо, твое пожелание для Ильи? Я бы хотел, чтобы в вашем доме всегда был мир, чтобы вы всегда любили друг друга и как просто... Я знаю, что многие семьи в последнее время это сложно держать мир, поэтому, как сегодня было сказано много раз, будьте внимательны друг к другу и приглядывайтесь друг к другу. И, да, сегодня говорилось еще за терпение, так что да. Терпение, хорошее, очень качество, да. Спасибо, Давид. Папа с мамой аж приставил на этот момент, вы знаете. Рада за тебя. Смотришь, кто такой мудрый, не и сын. Хорошо. А тебя скажу, что я очень полюбил этого парня. Он мне приезжал на вокальные, не приезжает на вокальные уроки. И каждый раз мы с ним говорим не только о песне, но мы много говорим о Христе. И меня всегда вдохновляет то, мы не завжди рады того, что молодые люди живут Христом. Это просто для меня я просто счастлив. А то я как это звал? Дима. А как ты же Дима, да? Дима. Вы не брати? Ни, не брати, а мы самые молодцы знакомые, а в школу мы ходим в Украине. А в какую школу в Украине ходили? В каком месте? А это в нашем селе, в селе Горбанинской области. Горбанинцы кажут, тут же селе село. Там больше движение, чем в Луцку, я думаю. Вообще, Горбанинцы – Рыбинская область, или Луцка? Рыбинская. Горбан, я был два раза в Горбане, и я справлюсь, это дуже, дуже гарне село. И самое цікаве, что там дуже гарно хочется багато русских людей. Все на своем. Добре, побажання для наречених. Я вважаю, не вірити. Особливо я не вірю, а вважаю, тому що я знаю Діму і знаю, що він дуже надійний хлопець. Якщо він щось задумав, то він обов'язково це доведе. Я не слабше знаю, тому Діма просто любить, і вона вірила собі. А якщо це якийсь біблійний віршом, що б ти тобі побажати? Якийсь просто самий біблійний вірш побажання на тебе? Просто великої, великого кохання. Великого вам кохання, так? І довго. Добре. Благословимо, ми познайомилися з вами. І ви насправді не просто так за цим столом, ви насправді багато знаєте про наречену і наречену. Дали нам чудові бажання. Наскільки я знаю, наші чудові наречені і дружки. У нас є подарунок, пісня, і вона трошки пізніше і заспіває для наших молодих. А зараз я хотів би, щоб Дана заспівала пісню.
счастье. Ну, вообще-то, я вспомнил слова из вашей любимой песни. Мое счастье заполнено в Боге. Без Бога я вообще не знаю, как люди в этом мире на сегодняшний день живут. Они слепые ходят в маме. Моя возлюбленная жена. На прошлом году молодежь, ты там за столом. Я ж к вам обращаюсь, вы должны это помнить. У вас сегодня такой прекрасный день. Невеста прекрасна. Тебе повезло. Благослови тебя Господь. Но я могу сказать, сегодня вам задавали вопрос, ну, какие причины там? Хорошие связи или вы по любви вступаете в брак? Так вот я хочу сказать, что любовь — это не просто чувство. Ну, я не открываю, это же не открытие. Он меня знает. Он свои планки напоминает о любви несколько раз в день. Правда? Ну, да. Он говорит, это больше, чем несколько раз есть. Я просто что хочу сказать. Иисус Христос написано, явил любовь тела. Так вот, в вашей жизни являйте любовь тела. Потому что любовь — это больше, чем просто чувство. Любовь — это же, я извиняюсь. Вы меня спросили немножко иначе, я перевел на другое. Я хочу сказать, что сегодня вы не можете насмотреться и наслушаться друг на друга. Есть она такая христианская песня, но очень хорошая мысль. Чтобы года вопреки, были так же вы близки 20 лет спустя. 20 лет спустя. У меня с женой было 40 лет в прошлом году. Слава Богу, лучшие годы прошли вместе, поддерживали друг друга. Будьте с Господом и поддерживайте друг друга. И несите эту любовь. Имейте эту любовь, возрастающую между вами, и делитесь этой любовью, зрением, чтобы это проживало. Спасибо, я понял, что я подошел с микрофоном на правильного человека. Хорошо. Окей, договорились, значит так. От каждого стола один человек. На ваш погляд, что такое счастье? Счастье — это... Сиди с тобой, пожалуйста.
Сейчас я дам такое. Мечта для всех, особенно вам. И сейчас я когда-то выигрыш иду. Спасибо. А это уже не вы? Мне советы. Okay. Это я, который им познакомился с тобой. Когда они пошли ко мне в клуб Шахова. И запомнили советы Шахова. Королева самая важная. Но самое важное тоже это ты не друг другу брать. Брали все иначе. Спасибо, спасибо, спасибо. У нас є Онеса, давай, твоя пісня зараз прозвучить і перед тим, як ти приготуєшся заспівати цю пісню, у цій пісні, яку я тільки що заспівав, там були такі слова «І почу я голос Божий». Друзі, особливо молодята, сьогодні звертаюся до вас, ну, звичайно, до всіх вас. Я хочу, щоб ви кожен день чули Божий голос. Знаєте, як це можливо? Як ви думаєте, от підхожу до тіми, я думаю, він знає, як можливо чути кожен день Божий голос? Як можна чути кожен день Божий голос? Ну, коли ти запитаєшся у приватну прийому, бо якщо, наприклад, є шум вокруг нас, от як зал, скрізь іде шум, але я чую такі її. Так само я чути Бога. А в чому проявляється? От як ти його можеш пізнати Бога? В чому? Проводити з ним час. Ближче. А як ти можеш проводити з ним час? Як з нею? Я проводжу час, коли я залишаю всі інші справи. А як ти можеш пізнавати Бога? Так. О, оце я почув. Коли ми читаємо Боже Слово, ми чуємо Божий голос. Він говорить до нашої душі, він говорить до нашого серця. Тому побажання для вас, мої молодяни, щоб ви кожен день відкривали Боже Слово і читали його. Читали його разом, читали його окремо. І я надіюся, що батьки для вас, я знаю, часом мені подобається, батьки дарують Біблію. Не знаю, чи ви Біблію їм сьогодні будете дарувати, але якщо ви їм не подарували ще Біблію, подаруйте їм гарну, хорошу Біблію, щоб вони... І підпишіть для них, що це від батьків, щоб вони могли її разом читати. Добре? Домовилися вам. Благословіть. Thank you.
Діма і Яна, ми вас вітаємо сьогодні. Це ваш особливий день, і ми дуже раді за вас. Нехай вас Бог благословить, нехай він буде завжди першим, іде перед вами, а ви за ним. І у вас все буде добре. І сьогодні говорили, і щастя буде, і благословіння буде, і ви будете щасливі разом. Тільки побування на Бога. Діма, ми раді за тебе, що ти був з нами, співав, жалко ти нам. Звичайно, що ти поїдеш, але нехай Бог благословить і все благословить ваше життя. І ми для вас заспіваємо пісню. Благословляємо імені Создателя, благословляємо імені Христа.
дуже цікаво, як ви познайомилися, як ви зустріли один одного. Може, декілька слів поділіться з нами. Одного разу я почув таку історію на весіллі в Україні, що молодий хлопець пропонував руку і серце для дівчини і дуже розчулювався. Настільки розчулювався, що коли пішов додому, просто не пам'ятав, що вам сказали. Чи далі? І ще ранку не може дознатися. Дочекався 8 годин, дзвонить Петра Галинко. Що ти мені сказала? Так, чи ні? Вона каже, це хто? Він каже, це Василь. Я каже, ой, як добре, що ти Василь позвонив. Знаю, я ж комусь сказала так, але не можу. То я думаю, що в наших людях зовсім по-іншому. Вони пам'ятаються, пам'ятають людей, коли вони перший раз зустрілися. І вони точно зараз нам розкажуть, як це відбулося в їхньому житті. Але ви уважно слухайте, не шуміть, добре? Я дозволяю вам шуміти навіть, коли я говорю. Ваша, Павло, віднімайтеся з головою.
Я тебе кохаю. А це ваша дружина? От дивлячись її в очі, скажіть це. Я тебе кохаю. Добре. Хто ще? Так, і бачу нам. По-бурєцьки. Бішарде дурте. Це мені чи ні? Ну, я просто знущаюсь. Я чекаю. Ну, для жінки я тебе люблю. Ні. По-турецьки можна. Бішарде дурте. А ми просто... Ви в Бурятії були брати. Окей. Хто ще? По-бурятськи, бурятська. Моя перша машина була з Бурятії. Тоже є шутку. Там мій був настоящий бурятський дух. Добре. А хто ще? Хто ще? І так, дивіться, в мене карточка. Вони дві карточки, одну отримують за оригіналість, а одну отримує той, хто по останній. І так, я рахую до трьох, і якщо нікого більше немає, то ось цей чоловік отримує карточку. Один. Хтось є ще? Два. Три. Карточка ваша. Ваша. За те, що у вас в телефоні було виснено. І за оригінальність. Як я сказав, правда. Чудово. За оригінальність. Добре. Це, на речі, ці всі призи було заспонсоровано нашим нареченням. Будете робити каву, згадаєте про неї, а ще можна і п'яку грибок за ним, за їхні всі речі, щоб ви не думали всі. Не ставали в січня.
кохання душі, із кохання душі не здоланий цей шлях не здається, із кохання сильніших слухав, два малесенькі серця не зав'язують, не заб'ють на віку. Yeah.
Саночкою приготувати для вас пісню, але перед тим, як ми заспіваємо для батьків пісню, ми хочемо трошки, я хочу з вами розмовитися. Я знаю, що найбільше, хто, мабуть, переживав за це, і найбільше, хто сьогодні, можливо, радується і знову далі продовжує переживати десь серце, це батьки. Так чи ні? Вже менше, так? Але все рівно ми тут сіє підступування таке, як складеться їхня доля. Ми живемо такий час непевний, так? Думаєте, як що воно все такі буде? Я знаю, що в мене вже діти дорослі, але все рівно є внучка. Я думаю, ми живемо такий час, думаю, як буде буде цей дитин, виростає маленький шляху тут далі. Ми думаємо, що з нас десь переживає, але не довіряємо. Я би хотів трошечки жити. Просі, можна попросити тишини? Можна чуть-чуть тихіше? Бо я скільки чую, хтось голосно говорить, зразу з мікрофону. Добре, можна пригадати, Петро, можна пригадати якусь цікаву історію з життя сина? Тому що історію Наташа повинна. Окей, давай, Наташа. Давай, а ти? Коли був ще маленький. Коли був ще маленький і не ставало ні своєї сім'ї. І я говорила спочатку слова, а потім він повторяв. Потім він чуть підріс і каже, ну я буду говорити, а ти повторяє. Я кажу, добре. Стали вечері молоду син, каже, і помолився за все, каже, Боже, благослови мою жінку. А я її маю повторити, я кажу, мою жінку. Ну яка буде? Так, коротше, молився за нього. Цікава історія, разом мій друг, мені розповів, ну це про те, що можуть мати малі діти, так? Мій мене є друг, я пастор центру, приїхав у Саша. І одного разу приїжджає, як сука, каже, мала, просто каже, такі речі, каже, ну зараз розкажу. Каже, лягаємо спати вечором, і вона приходить до нас, каже, я хочу з вами спати. Я кажу, мала така. А вони кажуть, ну тебе ж є своя кроватка, і спи. А вона каже, я хочу з мамою. Лягла, каже, тебе її лежить і каже, оце лежу, каже, між вами, як Христос, це не розбійний. Тому діти, вони можуть такі цікаві речі видавати, що дуже знаєте, але я люблю, ти вивчи цю історію, коли ти тобі стільки розкажеш. Тому дякую вам за вашу цікаву історію. Петро, щось пригадуєш? Скажи, який він? От, розкажи, охарактеризуй свого сина, ти його знаєш краще всіх нас. Ну він... Дивись на Яну і розкажи йому, де Яні про нас. Дуже надійний, серйозний за мене, для Бога. Дивлюся на себе його, то він радує мене. Дуже серйозний, мудрий, близький подростком, дуже подростком. Завжди мене радує. Надійний християнин. Бога любить? Так. Чудово. Гарна характеристика. Гарна характеристика. Дякую вам. А ви щось даєте для мами? Так.
любила дівчина, напевно. Ну, це відповідальність. Добре, друзі. Я знаю, ми вже приготували якісь подарунки для ваших батьків. Я думаю, вам можна спуститися сюди до них, обійняти їх, подякувати їм за те, що вони вас вивезли. Мені дуже важливо, скільки років з тих пір поминуло, як мені Бог мене спілкує. Батька Тереся я відчула, але нічого не подарив. Крихітка маленька народилась, мама на красуні, Божий дар. Щастя у сім'ї нас посолило, сонечка, серед хмар. Шли роки, дівчинка маленька виросла, як квітка розпила. Полюбила спасу свій серденько, його руки себе подала. Бог познає всюди, кожну днину, і старіх її землі потік. А сьогодні друг половинку він подарував їй в житті. Домочку сьогодні наречену, і у сніжних платі, і квартал, митті в центрах благословена, буде в згадках всій літа. Як мама, батька, господа, і бажаю всім Господні вам. Хай хотіла б сонечко сіяє, хай горить любов ваша життя. Наречені, не сім'я без них. Ви зійшлися на ній ваші стежки, хай панує мир ваш людей. Щастя вам, добра, на всі роки. Плачете з радості чи шкоду віддавати? Радості. Добре, у них є подарунки для вас. Просіть після біля своїх батьків, обійміть їх, подякуйте їм. А ми для вас закриваємо за російською. Дивограє просвіта.
коли одружився, спочатку назвав свою хещу мамою. І вона мені допомагала будинок штукатурити і каже, яка я тобі мама? Мама та, що тебе народила. І ви знаєте, мене як відрізало. Я завжди казав, Майна Васильівна. Ну, просто в мене була попитка назвати її мамою, вона мене сама обламала. І, в принципі, в нас дуже гарні стосунки, дуже хороші відносини, але після того, Анна Васильівна, це я її поважаю і люблю. Тому, як ви б хотіли, щоб він назвав вас? Я не знаю, я знаю, що я над своєю тьощою, так? Я відвіз дружину додому і вечором приїхав, ну і хотів їсти, і мусив казати мамо. То як ти думаєш? Думаю, бачите, так буде на серці, добре. Добре, на емоції. Мамочка. Так, мамочка. Я зрозумів так. Коли треба буде якась фінансова допомога чи гроші, лежи мама і тату. Зразу допоможуть. А як так ти зброси допоможеш по імені і хочеться? Так. А як ти дуже? Thank you.
нашим нареченим. Можна попросити тебе, Діма, сюди підійти, отак десь сюди цей хлопчик стоїть зараз, і ми побачимо, чи він готовий вже до сімейного життя. Чи ти будеш допомагати їй на кухні? Якщо дуже впевнений, великі кроки, якщо так не дуже, можна не буде. Чи ти будеш приносити їй каву в постіль? Кофе. Не виливати каву на постіль, а просто приносити зранку, приготувати і принести її. Будеш? Можна, а буде кава машина, будеш робити. Але можна просто встати на півгодинки раніше, поїхати в якусь кав'ярню, купити смачної кави і привезти. Ага, треба, ти любиш поспати зранку, так? Одного разу, друзі, в мене було, я поїхав на одну конференцію, тільки одружилися з жінкою. І прочув такий, мотиватор каже, що дуже важливо, щоб ось так чоловік прокинувся, зробив каву, приніс для дружини. Я думаю, ну все, треба попробувати. І каже, побачите, як просто зміниться ваше життя. А моя жінка дуже рано стає. Ну це, думаю, так, я ще раніше сам. Пішов тихенько на кухню, там ще на Україні, зробив каву, піднімаюсь. А вона вже встала, ліжко застелила, і я стою з кавою цей, кажу, а ну його ліжко. Ну, це практично спортивно мені. Ну і після того ми вирішили, що ми разом встаємо, разом снідаємо, разом каву п'ємо, разом читаємо, разом молимося і разом все робимо. Тому це дуже приємно, так, коли ти будеш і бабу, і не добре. Значить так, слідуюче питання. А чи ти будеш дарувати і квіти? Як часто? Кожен тиждень. Чули, Яна? Кожен тиждень буде квіти. Я не знаю, як ти, але моя дружина любить не просто квіти, а вазони. Дуже любить вазони живі. Каже, краще вазон, бо він живе довго, а квіти засохли, треба викинути, так? То я не знаю, тому що там між собою домовитися, будеш буде, буде дарувати. Чи ти будеш балувати її подарунками? Буде окей, добре, молодець. Ти іди сюди. Чи ти будеш підтримувати її в трудностях, коли їй буде тяжко? Чи пожертвуєш ти запланованим якимось своїм хобі заради того, щоб вона десь посиділа своїми подружками? От в тебе якась там зустріч, або ні, не це не зустріч. Ну, допустим, ти любиш на рибалку поїхати, або на зномовіл, або на лижі. І тут тобі треба пожертвувати чимсь, бо Яна хоче піти з подружками в світ. Є щось таке, що ти сильно любиш? Не настільки, щоб ти поступив. Стоп-то да. Окей, робиш крок вперед. Чи ти будеш їй дзвонити, телефонувати з роботи? А чи ти будеш любити свою тещу? Повернися і скажи, так. Дуже сильно. Ви не почули, я почув. Дуже сильно. Чи ти будеш співати дітям пісні на ніч, коли вони одна дітки люблять, щоб їм. Будеш колисково, будеш співати дітям? Вмієш співати? Можеш співати. Тут все, ти навіть не можеш не співати, музики. Добре. Чи ти будеш допомагати міняти дружині памперсів, коли у вас буде дітки? Научки. Я мусиш навчити. Мусиш навчити. Чи ти будеш її носити на руках іноді? Ну все, ти екзамен здав. Підходь, останнє питання. Підходь до своєї нареченої. Близько до неї. Просто сідай біля неї. І останнє питання. Я не знаю, дозволите мені задати таке питання. Чи ти її будеш цілувати просто так? Все. Готові. Готові до сімейного життя. Екзамен знав. Молодці. Благослови. Діма, я також хочу залишити для вас привітання. Як ці пісні говоряться з Господом разом живій, діточок і змін рості. Щастя вам без краю, радості добра, вірності на все життя.
для вас хочу заспівати цю пісню. Так не було, а він наші друзі. Ну, так, ну, добре, можливо.
Друзі, благословімо. Це ваш перший фонд, який ви разом розрізаєте. І перший кусочок для вас цієї пари, які ще зовсім молоді. Дивіться, за них ще молоді, але вже мають такі сімейні, великі, просто ще. Благословимо вас, так, Господь. Я вам включаю вам музику, фото, відео, вас фіксую. Дожити до свадьби золотої. І вас, Боже, благослови.
Так, насправді, слава тільки одному Богу. Ну, не знаю, ви є героєм також. Взаємо поваги. Кохання. Кохання. Поваги. Поваги любові. Поваги любові. Взаєморозуміння. Мудрость. Мудрость. Миру. Всього хорошого. Всього доброго, всього хорошого. Валі, що ти бажаєш? Миколай не знає, що хоче, але є те, що піти. Попутного вітру. Попутного вітру. Попутного вітру. Він до вас туди їде, то якраз їм треба попутний вітер. Божого страху. Чудово. Божого завіту. Ну, але є там. Багато діток мало. Слава! Слава! Сьогодні говорили багато за щастя, а я би сказав, що щастя – це похоже до конструктора Лего. Його треба постійно складати, і воно ж побудується велике. Так сильно знали. Дуже мудро, дуже мудро. Поваги. Страх Божий. Страх Божий. Підтримати один одного. Любові. Любові. Поваги для нього, покори для неї. Поваги, поваги для нього, покори для наоборот. Наоборот, я думаю. Страху Божого. Страху Божого. Миру, терпіння, взаємного розуміння. Пусть Дух Божий всіх вас сопровождає до всіх життів ваших і ласкаво ваших. От, друзі, ми зібрали такий чудовий букет гарних побажань, і ми його віддаємо для вас. Дехто поторювався, були деякі покорні, але в принципі всі були оригінальні, всі щось для вас побажали. Запам'ятайте ці слова. Тримайте цей букет, який сьогодні побажали ваші гості для вас. Живіть так. Живіть з Христом. Живіть Божим страхом. Любіть Його, поважайте Його. Будете поважати Бога, любити Його, будете любити одного. Нехай Господь благословить. Ви знаєте, сестра Яна приїхала приблизно 5 років назад, не приїхали в нашу церкву. І ви знаєте, вона з перших днів вона влилася працю церкві. Ви знаєте, нам сьогодні трошки я скорбно її відпускати, тому що я чую, що вони будуть переїжджати. Вона працювала до останнього, скільки була в нашій церкві, дивилася молоді, дивилася з дітками, і дуже прекрасна, хороша пара. Брат Діма, він з того часу, як вони були заручені, вони з того часу почали посвящати нашу церкву. Хочу сьогодні сказати, на цьому весіллі, в п'ятницю, дуже мало людей приходить на молитву, але я їх бачив в нашій церкві кожну п'ятницю у нас на молитвовому служінні. Ви знаєте, це приємно, це похвально. Ви знаєте, хочу сьогодні вам сказати, нехай Господь благословить вас, правда, ви будете. Брат Діма, я дуже мало з тобою познайомився, але я побачив, що це хороший, мудрий, розумно підходить до кожної справи. Нехай Господь благословить вас, Страяна. Ваше Богу, ваше спільне життя, нехай Господні благословіння буде там, де ви будете. Пам'ятайте про батьків, пам'ятайте про церкви, де ви були, де ви виростали. Нехай Господні благословіння буде. Браті і сестри, ми маємо сьогодні за що прославити Господа. Ми бачимо сьогодні благословіння. Ви знаєте, сьогодні ранком, коли прокинувся, подивився на двір і кажу до своєї дружини, ви знаєте, що треба мати щастя, така гарна погода. Не дочекались весілля, знаєте, приємно, знаєте, так гарно і всередині, і на дворі. Дуже гарно. Браті і сестри, я хочу сказати, що в нашому краї сьогодні йде війна. Багато людей не доїдає, багато людей плаче, багато людей залишається без крові, без дітей, без чоловіка, можливо, без жінки. А сьогодні Господь нас благословляє. Тому, браті і сестри, ми маємо за що подякувати Господу. І тому я закликаю, давайте ми встанемо на наші ноги, щиро прославимо Господа.
Боже наш святий, ми тебе щиро сердечно дякуємо за цей день, який ти дарував для нас. Гарний день, сонячний день. Слава тобі, Господь. Ми дякуємо за це весілля, яке ми маємо. Ми дякуємо за це шлюбне встановлення, Боже, для наших молодих Діми та Яни. Господи, сьогоднішнього дня вони відправляються ось цей сімейний, Господь, в сімейну цю дорогу. Ми просимо ще раз благослови їх. Нехай твоє благословення буде над ними. Боже, ми дякуємо за ці багаті столи, ми дякуємо за це єднання, ми дякуємо за це весілля, за те, що, Господь, ми сьогодні чуємо гарні, хороші програми, які сьогодні лунають на цьому місці, Боже. І тому я прошу, благослови усіх нас. Боже, благослови, Господи, народ України. Там сьогодні є горе, там є сьогодні є сльози, там сьогодні є печаль, там сьогодні, Господи, війна. Господи, ми просимо, нехай прийде Твоя допомога, нехай прийде Твій мир, нехай прийде Твоя перемога для народу Твого, і нехай прославиться ім'я Твоє. Господи, за все ми Тебе дякуємо, за хліб, який ми мали на столі, за цю їжу багату, слава Тобі. Ці руки, які приготовили, Боже, вознагради і воздай столицю, нехай Твоє ім'я буде прославлено. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, навіки. Амінь. Щиро дякуємо. Було все дуже смачно. Так, дякую вам, дякую батьків. Я думаю, що у вас є.